Статус і законодавча підтримка дітей війни і ветеранів трудового фронту, які відроджували і відбудовували нашу країну – одне з важливих питань, що сьогодні турбує представників Одеської обласної організації ветеранів. Вже протягом багатьох років даною проблемою займається Українська морська партія Сергія Ківалова. Політична сила вважає своїм головним завданням дбати про ветеранів та щороку ініціює підвищення для них соціальних виплат. А завдяки активній позиції та численним депутатським запитам лідера партії, почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова, а також акції Української морської партії «Ми захистимо ваше свято», вдалося на загальнонаціональному рівні відстояти свято великої перемоги. Наша задача, моя як депутата городського совета, всячески в городі лобірувати ці вопроси, а город Одеса, я убеждена, що соціально орієнтований бюджет і всячески, де законодатель не обращає внимання на ці категорії, ми стараємося всіми силами виділяти гроші з городського бюджету для того, щоб хоч немного підтримувати ці, знаете, даже язык не поворачивается сказать, социальная группа – это наши дедушки и бабушки, которые подарили нам мирное небо. Також представники Одеської обласної організації ветеранів звернулися до народних депутатів з проханням врятувати ветеранські шпиталі. Медична реформа не передбачає фінансування таких медзакладів. Їх існування під загрозою. Зараз йде війна в прямому смислі цього слова, тому що центр хоче всіх ліквідувати, все-таки на уровне областей, на уровне ветеранских движений пытаемся сделать все, чтобы их защитить. Мы увидели с вами меморандум МВФ, они подписали вчера, что и дальше будут продолжать реформу СУПРОМ. Поэтому мы вместе с народными депутатами, с Куриком Николаем Леонидовичем, вместе с Плачковой Татьяной, в следующей неделе будем встречаться с министром здравоохранения и все-таки будем и требовать, и просить, чтобы ветеранские госпиталя сохранили, и они могли дальше работать и оказывать услуги ветеранам. Традиційно в таких госпіталях літні люди, учасники бойових дій, могли отримати комплексну реабілітацію та підтримку. 30 таких медзакладів, 2 знаходяться в Одеському регіоні.